Вітаю вас на телеканалі НТК. Події дня середи, 28 серпня. У студії Тамара Приходько. Далі коротко про головне. До кінця року на Коломийщині завершать будівництво ще 3 медичних амбулаторій. Чекають ремонту. На вулиці Пушкіна майже 30 років тому застелили асфальт і досі ні разу не ремонтували. Освітяни району Вотинії провели конференцію на тему розвитку нової української школи. Титул «Міс Коломия» виборола 16-річна мешканка Сопова. Тепер про це та інше більш детально. Голова обласної державної адміністрації Денис Шмигаль доручив посилити контроль за пересуванням важковагового транспорту автошляхами Прикарпаття. У зв'язку із прогнозованими високими температурними показниками понад 28 градусів за Цельсієм на Івано-Франківщині буде обмежено денний рух великовагового транспорту. Проїзд вантажівок автошляхами області відбуватиметься у нічний час. Рух транспорту контролюватимуть працівники управління Укртрансбезпеки та служби автомобільних доріг в області. За 7 місяців цього року працівниками управління Укртрансбезпеки в області виявлено 25 порушень перевищення ваги транспортних засобів під час руху при температурі вище зазначеної. Найбільше порушень зафіксовано у районах, де функціонують великі лісопромислові та сільськогосподарські підприємства, де при перевезенні вантажів у спекотну частину доби відбувається руйнування дорожнього полотна. Ми постійно говоримо про погану якість прикарпатських автошляхів, про важливість відбудови дорожньої інфраструктури. Але не менш важливо також належним чином слідкувати за дорожнім покриттям та мінімізувати його пошкодження у зв'язку із пересуванням по дорогах великогабаритного транспорту. Тому ми повинні посилити контроль за рухом важковагових автомобілів автошляхами Прикарпаття, наголосив Денис Шмигаль. Первинна ланка медицини Коломийщини оновлюється. Нещодавно у П'ядиках відкрили сучасну амбулаторію. Будівництво ще 3 медзакладів триває. Зокрема, планують завершити об'єкти до кінця року. Чи вдається підрядникам вкластися у терміни, вкотре перевірила влада, проінспектував об'єкт у Корничі народний депутат Андрій Іванчук. Будівництво нової амбулаторії у Корничі триває на території старої школи понад 2 місяці. За цей час вже виконали основні роботи, каже сільський голова Корнича Василь Гаврилюк. Вже готується до під'єднання комунікацій та фасадних робіт. Дерев'яна основа практично зроблена. Зараз спеціалісти приїжджають, встановлюють каналізацію проводять. Хлопці завершують буквально 3-4 дні, завершують верх. Нова амбулаторія обслуговуватиме мешканців новоствореної Корницької ОТГ. Хоч громада буде невеличка, 3,5 тисячі населення, та для людей завжди важливо отримувати якісні медичні послуги, продовжує Василь Гаврилюк. Наша стара амбулаторія ще, напевно, будинок чи польський або австрійський. У нас знаходиться був колишній житловий будинок людей, надали під амбулаторію, вона була ФАПом, а вже коли зробили реформу медицини, тепер зробили амбулаторію. У нас 2 лікаря, приміщення маленькі. Це дуже важливе для нас питання. Це буде одноповерхова споруда площею 365 квадратних метрів. Такі амбулаторії зводять за типовим проектом у всіх областях України. Вартість – майже 9 мільйонів гривень. Майже уся сума – з державного бюджету. Частину – 10% – співфінансує громада, де триває будівництво. У цю суму входить і придбання медичного обладнання. Перевіряють, як триває будівництво усіх амбулаторій місцеві керівники. Приїхав проінспектувати об'єкт і народний депутат Андрій Іванчук. Мені здається, що всі наші заплановані 4 інфраструктурних об'єкти до кінця року будуть закінчена будівельна частина. Нікого не треба підганяти. Це мене тішить, що люди всі зацікавлені, всі розуміють, що це вони роблять для себе, для своєї громади, для свого села. І результат ми бачимо, він на лице. Нагадаємо, вже 2-й рік з ініціативи Міністерства охорони здоров'я в Україні триває реформування медзакладів первинного рівня. Відповідно до цього, на території держави реалізовуються заходи щодо покращення надання медичних послуг сільському населенню. Одна з нагальних потреб – будівництво нових амбулаторій. У деяких населених пунктах вони зовсім відсутні або ж не відповідають вимогам. Всього на Івано-Франківщині зводять 28 таких медустанов. Коломийщина отримала найбільше – аж 4 проекти.
Чекають ремонту. На вулиці Пушкіна майже 30 років тому застелили асфальт, і з того часу дорожників там більше не бачили. Останнє десятиліття з року в рік місцеві просять, щоб дорогу відремонтували, та їх не чують. Нещодавно тутешні вже й самі підсипали найглибші ями, бо на цьому шляху все частіше ламаються авто, травмуються пішоходи та велосипедисти. І роздерла собі підборіддя. Синяки на ногах і роздерте ось тут теж шрам. Цей запис ми зробили у 2016 році, тоді коломиянська влада розповідала, як впала з велосипеда на вулиці Пушкіна, бо не вдалося оминути глибокі ями на дорозі. Нарікали на цей шлях водії, пішоходи, місцеві мешканці. Кажуть, пилюку тут може вгамувати лише рясний дощ, та й то ненадовго. Дивіться, як машина їде. Колишиться, бачите, з ями в яму. Легковою машиною це їдеш, чіпаєш, не замічаєш яму, десь піддоном вдарився, масло потекло, попадаєш в гроші. Дуже важко їхати. От 15 років я їжджу цією дорогою, це в жахливому стані, її ніхто не ремонтує. На двоколісному транспорті їздити – це жахливо. Тоді у стінах ратуші нарікали на брак коштів, але планували відремонтувати вулицю Пушкіна. Поточний ремонт може і дійде, якщо зима не застане. З того часу пройшло 3 роки, а ремонтники сюди так і не приїхали. Єдине, чого допросилися місцеві – 2 машини Фрозьмато. Тутешні активісти власноруч засипали найглибші ями. Та кажуть, проблеми це не вирішує. Скажі, нищиться колеса, ровер, все, машини нищиться, все нищиться. Про те, що дорогу на Пушкіна відремонтують капітально у стінах ратуші, навіть не обіцяють. Ймовірно, каже Ігор Слюзар, коломийський міський голова, залатають найбільші ями восени. У нас вона є в поточному ремонті аж вересні місяці, то в другій половині. Однак такий ремонт відбудеться лише, якщо дозволить погода. Марина Максимів, Андрій Флоря, події, НТК. Нова українська школа – впевнений поступ освітньої реформи. Районна серпнева конференція на таку тему відбулася на Коломийщині. Організатор заходу – управління освіти, молоді та спорту Коломийської райдержадміністрації. Зустріч освітян провели на базі Отинійського ліцею. Учні нової української школи вітають гостей. Ну і дорослі молодці, щоб ми не сварились, коло вибору нам склали, гарно потрудились. Ви чули, на парти в нас незвичайні, і дошка інтерактивна, і лего-цеглинки. Це все для навчання, чудові є зали спортивні. Навчаємось разом. Гасло нової української школи. Саме тому освітяни щоразу організовують зустрічі, аби вчитися та ділитися досвідом. Цього разу зібралися на традиційну районну серпневу конференцію педагогічних працівників. Перед цим аналогічні заходи відбулися у Києві та Івано-Франківську. Тема конференції – «Нова українська школа. Впевнений поступ освітньої реформи», розповідає модераторка конференції Світлана Стадник. На нашу конференцію будуть винесені такі питання, як по дошкіллю, по новій українській школі, по обміну досвіду. Досить цікаве питання, тому що наші педагогічні працівники навесні побували у канадських закладах освіти і сьогодні будуть свого роду аналізувати те, що зроблено відповідно до нового закону України про освіту в нас в Україні і десь порівнювати, як це ці всі зміни проходять у канадських школах. Педагогічну конференцію провели на базі Отинійського ліцею. Він найбільший на Коломийщині. Тут навчається 850 учнів, працюють 75 вчителів. В основному це отинійські діти, а також із сусідніх Грабича, Голоскова та Угорників. Директорка ліцею Наталія Гринів, підбиваючи підсумки річної роботи нової української школи, впевнено каже – у них все вдалося, і реформа успішно впроваджується. В тому році ми прийняли в нову українську школу понад 100 дітей. Ми маємо 4 перших класи, які навчалися згідно нової концепції «Нова українська школа». Складно не було нічого, тому що надзвичайно велика була підготовка попередня. Було створено відповідне освітнє середовище, було проведено курсову підготовку вчителів. Ми робили навчання на базі школи не тільки через інститут удосконалення. У нас було дуже багато таких приватних тренінгів, які ми спеціально організовували для вчителів. Зокрема, у нас був тренер Іван Іванов, який навчав роботи вчителів з інтерактивною дошкою. Це всім було цікаво.
До створення ОТГ у Коломийському районі діяло 59 шкіл. Тепер їх залишилося 26. У навчальних закладах сформували 29 перших класів, які з 1 вересня вже навчатимуться у новій українській школі. А загалом на Коломийщині за парти в новому навчальному році сядуть 5137 школярів, розповідає виконувач обов'язків начальника управління освіти, молоді та спорту райдержадміністрації Олег Дем'янюк. Всі тендери, що ми проводили по закупівлі дидактичних матеріалів, екранів, проекторів для успішного стартування нової української школи, управління освіти, молоді та спорту виконані. Все в строки, всі меблі, парти буде закуплено. Ну, може бути декілька відхилень, бо там десь не був проведений тендер, не було учасників, що ми вели прямі переговори з цими постачальниками. Але надіємося, що все необхідне до першої версії буде поставлено. Якщо дотепер на Коломийщині значну увагу приділяли медичній галузі, то 2019-й впевнено можна назвати роком освітян. Особливо, що стосується оновлення матеріально-технічної бази, наголошує голова адміністрації Любомир Глушков, який також узяв участь у педагогічній конференції. Нам вдалося цього року надзвичайно набагато краще покращити матеріальну базу, технічну базу. Ось наших шкіл, ви знаєте, що придбані у нас 15 спеціалізованих кабінетів, придбано комп'ютерні класи, в загальності це більше 24 кабінетів тематичної спрямованості. Ми провели велику кількість ремонтних робіт у наших школах, ми вдало впоралися з підготовкою до нового навчального року. Хочу сказати, що нова українська школа буде жити і буде далі працювати. І все необхідне обладнання ми постараємося, щоб до 1 вересня було у наших класах. У роботі конференції взяв участь і голова районної ради Роман Дячук. Керівник запевняє, у вчителів заробітна плата буде, адже освітянської субвенції на ці потреби вистачає. А от з утриманням шкіл та персоналом є проблеми, бо це вже фінансування з місцевого бюджету, а тут коштів обмаль. Коломийський район на сьогоднішній день – це, на жаль, тільки десь 35% від того 100-тисячного, що був, і наші можливості обмежені. Мене цікавить, як голову районної ради, такі три речі. Це затрати на одного учня, це дуже важливо, тому що є різні школи, є школи, де чудові затрати, тобто дуже досить малі, є де досить вони великі і з великим перебором. Мене цікавить метр квадратний обслуговування шкільної площі. Вони також різні, є де дуже дуже оптимальні і є дуже завищені. І як результат цієї діяльності освітянської, мене цікавить ЗНО, тобто рівень знань, які показують наші діти при таких затратах. Як не дивно, ми бачимо там, де малі затрати на учнів, там і хороші результати незалежно оцінює, а там, де непомірно великі затрати, там ще й погані. От у нас стоїть питання, як ми доздуємо. От. На конференції освітяни говорили про готовність шкіл до нового навчального року та проблеми дошкільної освіти в контексті нової української школи. Розповідали про особливості канадської шкільної освіти і, відповідно, українські перспективи, а також торкнулися соціальних і творчих аспектів в реформуванні освіти. Галина Досин, Андрій Гарашчук, з Одинії для подій телеканалу НТК. У Коломиї обрали найкрасивішу дівчину. За корону змагалися 8 дівчат. Титул «Міс Коломия» виборола мешканка Сопова Маріанна Брувчук. Дівчині лише 16 років. Аби красивими, ошатними, впевненими в собі дівчата вийшли на сцену, вони активно відвідували спортзал, працювали з фотографами, хореографами, стилістами та косметологами, психологами, дієтологами, розповідає Лілія Стойко, яка вже 8-й рік поспіль організовує конкурс краси «Міс Коломия». Ці учасниці є надзвичайно талановиті, надзвичайно розумні, успішні. І я їм бажаю тільки впевненості в собі, розвиватися. І я хочу, щоб саме конкурс «Міс Коломия» був стартовою стежинкою у їхнє чудове, найкраще майбутнє. Сергій Фичук, голова організації «Фонд пам'яті» Андрія Фичука, вже другий рік займає суддівське крісло. Розповідає, конкурс йому неабияк імпонує. Каже, йому приємно, що має таку честь вже вдруге обирати найкрасивішу дівчину Коломиї. Фонд пам'яті Андрія Фичука долучається до різних заходів, і не тільки краса, але й спорт. Я думаю, що це поєднується, тому я думаю, що ми і в подальшому будемо їм допомагати.
Ігор Костюк, депутат міської ради, наголошує, для нього особисто є найважливішим саме інтелектуальний конкурс, адже вважає, що дівчина повинна бути не тільки красивою, а ще й розумною. Найкрасивішу дівчину Писанковий разом із суддями обирали за такими критеріями. Це зовнішність, грація, фотогенічність. Для мене дуже важливо відіграє інтелект. Аліна Яремина цьогоріч виборола титул «Міс Б'юті Queen Ukraine». Конкурсантка каже, під час підготовки дуже змінилась, стала впевненішою в собі. Та вже встигла знайти подруг, адже всі вони були товариськими та дуже привітними. Юна коломиянка зізнається, жодного разу не пошкодувала, що вирішила взяти участь у конкурсі. Спочатку мені було дуже страшно, я боялась не помилитися, але після першого виходу стало набагато вільніше себе почувати і дуже швидко все прийшло. Дівчата 4 рази виходили на сцену в різних браннях – у брендовому одязі, в національних костюмах, у білизні та у вишуканих вечірніх сукнях. Судді одноголосно вирішили – корону найкрасивішої повинна одягнути Маріанна Бровчук. Міс Коломия зізнається, перемога давалась складна. Але воно того варте. На даний момент в мене просто емоції зашкалюють. Це дійсно було неочікувано, тому що цьогоріч були дуже гарні конкурсантки і дуже приємно, надзвичайно приємно вигравати серед достойної конкуренції. Хочу подякувати надзвичайно нашим партнерам. А найбільшу подяку хочу сказати Лілі Стойко, організатору цього конкурсу. Вона нас підготовлювала і також з нами працювала не тільки як над модельним позуванням чи модельним дефіле, вона також працювала з нами морально, підтримала кожну учасницю. Тобто не було такого, що хтось міг би сумнівати свої перемозі. Тому надзвичайно дякую. Цьогоріч підтримати Маріанну прийшла її велика дружня родина. Мама переможниці Марія Бровчук розповідає, донька дуже самостійна та працьовита. Боротьба була дійсно на дуже високому рівні, тому що дівчата всі гарні, всі дуже гарно працювали над собою. Я дуже щаслива, що моя донька зайняла перше місце, тому що вона поїхала додому і сама прийняла це рішення. І нас повідомила, оскільки ми за кордоном і вона там навчається, вона повідомила, що вона буде брати участь в цьому конкурсі. На що ми сказали, що раді за неї, бажаємо успіху і бажаємо перемоги. Я вірю, що в неї все буде добре. Міс Б'юті Queen Ukraine стала Аліна Яремина. Міс Б'юті Queen Івано-Франківськ – Валерія Іллюк. Міс Б'юті Queen Коломия виборола Алла Драгомарецька. Першою віцеміс стала Юлія Синюк, другою віцеміс стала Інна Режук, третьою віцеміс Коломиї стала Ольга Явин. Перед дівчатами відкрились двері для нових можливостей. Вони сміливо можуть спробувати себе і в ролях професійних моделей. Уляна Мокринчук, Сергій Угрин, Ігор Кофлюк для подій телеканалу НТК. До уваги містян та мешканців району 29 серпня громадське об'єднання «Українське об'єднання учасників бойових дій та волонтерів АТО в Івано-Франківській області» за підтримки центрів допомоги учасникам АТО та за участі спілок учасників бойових дій Снятинського, Городенківського, Верховинського та Косівського районів буде проведено урочисту ходу із нагоди Народного дня пам'яті полеглих захисників України. Хода почнеться об 11 годині за адресою вулиця Моцарта, 33. Від штабу 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади. Просимо доєднуватися небайдужих громадян. І у четвер в прямому ефірі телеканалу НТК будемо спілкуватися із головним освітянином Коломиї Любомиром Бордуном. Телефонуйте в прямий ефір або ставте свої попередні запитання за телефоном 38 000. І це все на сьогодні. Ще більше інформації є на сайті НТК та звучить в ефірі Радіо Сяйво. Побачимось, хай щастить і до зустрічі!